Я впевнений, що ні для кого для вас не є секретом, що три дні на цій сцені у вашому гостинному місті проходив фестиваль «Київщина молода, нові імена» 2007. Молоді, талановиті, голосисті, юнаки, дівчата виборювали лауреатські звання, виборювали найкращі місця у цьому унікальному творчому конкурсі нашої Київщини. І сьогодні буквально за кілька хвилин ми з вами довідаємось, хто ж з них переміг, хто став лауреатом, хто дипломатом. І, звичайно ж, найкраще одержать сьогодні нагороди тут, на цій сцені, з рук наших членів журі і почесних гостей нашого фестивалю. Ну а зараз, дорогі друзі, дозвольте з великою приємністю запросити на цю сцену радника голови секретаріату президента України, народного депутата 4-го скликання Ларису Миколаївну Усаченко. Дорогі і любі діти, дорогі батьки, шановні гості і запрошені, щиро хочу подякувати вам за запрошення. Для мене це дійсно є велика честь на вашій святій богославській землі бачити такі молоденькі, гарні створіння, а це майбутні президенти нашої України, майбутні, мабуть, справжні народні депутати нашої України, фракції «Наша Україна». І я хочу вам сказати, перше, батькам низький уклін, вчителям низький уклін, організаторам низький уклін. Я являюсь закріпленою за вашим районом. З сьогоднішнього дня і майже 4 роки ми будемо тісненько з вами працювати, підтримувати ваших діток, надавати вам допомогу, всіляко допомагати вам.
І хочеться також вам додати, що, дорогі синькі діти, шановні любі батьки, шановна адміністрація, в такий надзвичайно складний час, вирішальний час для нашої України. 16 років тому ми здобули незалежність, а тепер нам залишилося трішечки попрацювати, щоб та незалежність стала реальною, щоб наша квітуча земля не тільки народжувала наших прекрасних діточок, які їдуть до Італії, які від'їжджають хлопці будувати Європу, а щоб дійсно, щоб ми цвіли і співали, як ті пташки на нашій прекрасній українській землі. Низький вам всім уклін, щиро вам всім дякую. Вам роздали мої візиточки. Я з великим задоволенням підтримую кожну дитинку, підтримую кожну людину, яка є в вашому районі разом з вашими керівниками. І буду пліч-опліч разом з вами. Ще раз дякую і всього самого-самого найкращого. Божого вам милосердя і благословіння, успіхів. З повагою, Усачевка. Дуже дякуємо пані Ларисі Усаченко за теплі слова і за щире привітання в наш сьогоднішній останній, третій день нашого фестивалю. Дорогі друзі, я думаю, що хвилювання переповнює серця наших учасників. І для того, щоб розпочинати офіційну церемонію нагородження дипломантів і лауреатів Київщини молодої «Нові імена 2007», ми з величезною приємністю запрошуємо на цю сцену людей, які протягом 3 днів стежили з нашими молодими талантами.